Святковий сезон у Буковелі. Який він? Які траси під час святкового сезону? Яка загалом каталочка? Чи варто їхати зараз до Буковелю? Та чи є черги? Адже завжди у святковий сезон найбільші черги. Подивимось на це все разом, ставте лайк авансом і до кінця погнали! Друга година дня і ми вже підійшли до п'ятого підйомничку. Тут пару чоловік, буквально є людей, і то це, напевно, якась компанія приїхала разом з нами. Ти ся не боїш возити на підйомнику? Ні. Точно? До речі, одразу видно звідси виїзд, звідти з траси 5К, вона працює не у всю свою довжину, працює лише шматочок, який з'їзд є із чорної траси 5H. Ми туди не поїдемо, бо це ще не наш рівень катання, правда? Ми їдемо на 17-ту синю. Віу, обережно, найкраща траса в Буковелі, 5А, друзі, як я її люблю, це просто, блін, дивіться, скільки там людей лежить уже. Так, красоточка, давай їдемо, завертаємо лижі більше на горку, да, тут ми вже не на кантах їдемо, тут ми вже просто їдемо з тобою плавно, закритими поворотиками. Молодець, Богдана, поїхали так далі. Дивіться, народ, це просто трешняк. Зараз хтось по-любому знову зашиється. Всі просто падають. Зрізаємо Богдана трохи більше ще. Да. Як всі падають. Просто. Я просто вам показую, щоб ви подивилися, як тут всі падають, щоб ви розуміли, що сюди краще просто не їхати. Воно того не треба. Дивіться, один лежить, другий лежить. То лише ми не падаємо тут, правда, Богдан? Що Богдана мене чує в раті, ще один зашив. Так що... Ми з нею легко спілкуємося собі. Йомо, і там воно позашивались люди. Це просто. Це 5А, народ. Це 5А. По 17-й трасі вже з'їхали з неї, значить, і під'їжджаємо до підйомничку номер 12 фільварочкою цієї локації. Друзі, тут пару чоловік, навіть є людей, тому що останні дні тут як на безлюдному острові також. Адже цьогоріч людей майже нема на Буковелі. Я ще раз наполегливо рекомендую вам підписатися на мене в інстаграмі, адже там щодня актуальні рілси, і на наш телеграм, посилання є також під відео, там всі люди в лайв-режимі спілкуються про Буковель, про катання, про стан трас, все в лайв-режимі, друзі. І про цю трасу, по якій ми зараз їдемо, я також вже знімав відео і казав, що це як безлюдний острів, що тут ніколи немає людей. Так ось, друзі, хто уважний, напишіть, будь ласка, свої здогадки. Що ж це за траса, який її номер, і чи взагалі вона подобається вам? А ще накидайте рекомендацій, яку трасу ви найбільше любите. Тут, до речі, такий от поворотик. Поворот, бабах! Люди часто на ньому вилітають, але найжорщий поворот – це наступний, ось цей, до якого ми доїжджаємо. Друзі, це з'їзд від 11-го підйомничку, а ми рухаємося по 11-й трасі. Далі проїжджаємо. Значить, і доїжджаємо майже вже до... Траси 11 є червоної. Покажу, значить, вам її цю трасу. Дивіться, людей нема, просто я лиш їду, чи що. Один. Траса 11 є червона. Одна із відкритих трас червоних. Файненька така, прикольна, лиш коротка, і там є викат гарний. Можна собі розігнатись трошечки. Ну, а ми з вами рухаємось далі по 11 трасі. Значить, під'їжджаємо до наступної траси, вона зараз закрита. На жаль, чи на щастя, навіть не знаю. Залишилась тільки ось ця, типу синя, типу червона, щось непонятно. І тут, до речі, друзі, зліва є чорна траса, вона закрита, вже дуже довгий термін часу. А я думаю, то добре, що вона закрита, бо тут ніхто хоча б не злітає сюди. Бо уявіть, якби звідти летіли і звідси летіли люди, було б жорстко, напевно. Так, це останній ривочок цієї траси, 11-ї. Ми вже майже доїхали до підйомничку, видно вже озеро технічне тут збоку, видно, зліва від мене 11-й підйомник. Справа 8-й, значить сноупарк, до речі, тут збоку, і він буде в цьому році. І 15-ту трасу видно, а там ще, друзі, болото, просто болото. Гляньте, ще не скоро. Видно сноупарк, значить, трамплінчики вже деякі є. Звісно, хочете більше трамплінів, їх, я думаю, зроблять, але поки що він ще закритий, і навіть бугель ще не працює коло нього. Хоча ратрак уже відратрачив, можливо, скоро відкриють, хоча в такому форматі. Трасі 1С, що у нас по трасі 1С? Траса в стані такому, більш-менш нормальному, якщо подивитись на те, що було багато дощів, і погляньте зараз навколо, як файно починає бути видно гори, можливо, розпогодиться.
Є друга траса, значить, сьогодні тут також багатенько людей. Трохи підтягнулися люди, як бачите, у всі сторони. Трохи є народ, значить. Переїжджаємо на трасу 2С і, скоріше всього, вона трошки вже підкатана така. А в цей момент я б, до речі, рекомендував кожному з вас не потрапляти на сімку. Сімка, якщо чесно, просто жахлива сьогодні. То просто ужас. Якщо ви тут бачите кашу, то там просто жах. І це тут навіть трохи людей є. Я в шоці взагалі з того, що тут є люди, бо людей в переважній більшості місць просто немає. Навіть крісла пусті їздять. І бачимо, значить, пейзаж туди в ту сторону на восьмий підйомничок і в іншу сторону на двоєчку. Файненько, файненько так, дуже. Ще б цього дощу не було, не лило, було б вже чітко. Ми продовжуємо їхати по 2С, точніше намагаємося тут їхати, бо вітер зараз мене от зупиняє. Я як Бетмен зараз розклався і не можу просто їхати. Чомусь трошки їздити швидко на кантах. 2С траса просто зараз, чесно, вона нормальна. Я думав, вона буде більш, знаєте, підрозбита. І лежі на бочок, на кантики, і погнали. А, до речі, дощик починається, трошки вже таке пролітає. Йо-моє, так не люблю знімати в дощ, кажу вам чесно, чеснісінько. Ось це все біле, це туман, по-перше, а по-друге, тут починає пролітати сніжок. Значить, ми піднялися на гору довго, і тут уже такий, знаєте, плотненький сніжок просипається трошки. Не знаю, чи вам видно, чи не видно, тому в очікуванні на снігопад. Показав би вам гори, показав би вам все. Але нема що показати, бо така погодка. Туманчик, молочко, проїдемось трошки по цій трасі. Кайфанемо від неї. Це гора довга, найвища точка Буковелі. Розкажу вам про неї декілька таких моментів. Тут дуже круто можна пофотографуватися. Звідси видно і Говерлу, і Петрос, і Драгобрат. Юх. Бачите, я проїхав, до речі, з боку під сіткою. От завжди залишайте місце для людей, які катаються, щоб вони могли вас збоку обігнати. Ну і наостаночок короткий висновок про сьогоднішній день. Насправді сьогодні було дуже важко. Я відкатався у фісовській спортцеховій лижі і мені було прямо мега важко. Траси просто жахливі, вони розтанувші такі, розмиті, каша кашою. І на жаль, це виправиться тільки тоді, коли нарешті буде мороз і перші дні, звісно, знову ж таки бетончик.